У Золочівському районі на Харківщині українські поліцейські знайшли місця поховання шести рашистських окупантів, зокрема одного підполковника з горезвісним прізвищем. Рашисти не зацікавлені забирати своїх вбитих. Поховали їх місцеві, тому що це по-православному. Постскриптум. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, з 24 лютого по 22 травня 2022 року українські воїни ліквідували вже близько 29 тисяч 50 рашистських загарбників.